Наразі час новин. У студії працює Анна Іщенко. Вітаю. Черкасець Андрій Хливнюк разом із гуртом «Бумбокс» вчора виступили на межі з окупованим Кримом. «Free Сінцов, Free Краймія» – під цим гаслом пройшла ненасильницька акція протесту, покликана сприяти звільненню політв'язнів з російських в'язниць. Так нам треба один одної варті. Ті, хто хочуть почути, почують. Я ось сьогодні отримав тут, їдучи в Херсон і назад, і просто тут на КПП від людей отримав стільки добрих слів, які зупинялися і говорили, перш за все, дякую, що ви наважились, це вже дико. Мені не треба наважуватись робити свою роботу. І ті, хто впізнавали мене, а це було багато людей, крім селфі, казали, ми дуже дякуємо вам за те, що ви про нас не забули. Багато людей не знає про те, що відбувається, але ми з вами тут для того, щоб про це дізнались більше. Ось, це головна мета. Нам розповідають з іншого боку пропаганда про те, що всі такі щасливі там на окупованій території. І зовсім нічого не говориться про тисячі людей, які змушені були залишити свої домівки, про майже сотню людей, які є політичними бранцями. В магазині ти хочеш крикнути, на чому я? Антон Ратушник з Геронимівки Черкаського району із паперу вирізає жіночі портрети. У колекції має 30 таких витинанок. Зі слів майстра, якщо є натхнення, один портрет він може зробити за 5-6 годин. Бачили роботи художника і мої колеги. Зараз Антон Ратушний працює над портретом своєї подруги із Полтави. Вже зробив ескіз, тепер за допомогою канцелярського ножа на папері витинає деталі. У цій роботі представлено кілька кольорів. Накладається сірий, вже потім по сірому вирізається так, щоб вони придивлялися і чорний, і сірий був. І тут ще, помимо чорної сіро, тут ще буде 2-3 кольори. Захопився витинанкою художник 8 років тому. Спочатку створював класичні роботи, згодом захотілося зробити щось нове. Витинанка – це іде відображення народного побуту, народного українського мистецтва. Навіть в самому визначенні, що таке витинанка. А я, взявши, наприклад, техніку витинанки трішки, дещо і, можливо, переіначив трішки, щось додавав свого. На витинанках переважно подруги Антона. Є серед робіт і портрети незнайомок. Це робота. Взагалі, я з людиною познайомився чисто випадково, будучи в долині Троян. Ну, я побачив, вони там ходили, там засмагали там щось на камні. Я підійшов, кажу, ну так і так, кажу, в мене буде виставка, мені треба, якби, люди, щоб зробити роботи гарні. Спершу художник з фотокартки робить ескіз, потім переводить на папір і вирізає. Анна прийшла до митця за своїм портретом. Але дякую. Мені дуже приємно було бути твоїм натхненням. Дякую. Роздивляється мамин портрет і Микола. Сьогодні він художній критик. О, мам, це ти! Так, да, уявляєш, ти пізнав? Схоже? Не дуже. Признати її важко, але якщо уявити, що це вона, то дуже сподобався. А ось такі портретні витинанки, ну так такого ж взагалі, ну так, ну я такого ніколи не зустрічала, ніколи не бачила того. Ну дуже круто, що в нас в місті народжується новий вид мистецтва, і я думаю, що він ще прогримить і прогримить на весь світ. Всього Антон Ратушний вирізав 30 портретів, не забув і про себе. А думаю, як так, що немає власного автопортрета? Ну, такий зробив собі маленький автопортрет. Серед робіт Антона Ратушного не лише витинанки, а й графіка та живопис. Наталя Майборода, Олександр Кулик. Новини. Наразі це всі новини. Далі продовжують мої колеги, а ми повернемося о 13:30. До зустрічі.